випущені понад 50 років тому, а й досі на ходу. Близько 300 ретро-автомобілів представили на фестивалі Old Car Land у Києві. На яких машинах їздили люди минулого століття, а які стали рятівниками для своїх власників в умовах нинішньої війни? Мої колеги про все розкажуть. Коли гарчить двигун цього ретро-спорткара, земля навколо здригається. Під капотом 120 кінських сил. До 100 км за годину цей червоний хижак розганяється менш ніж за 12 секунд. Непогано, як для сталевого пенсіонера, каже власник. Автомобіль куплений в Америці. Автомобіль був куплений в Америці. Належав дочці замовника компанії MG. Купив я його до війни, ось тільки закінчили реставрацію ретро-майстерні. Це її перша прем'єра ось у такому вигляді. У 1970-му, коли цей спорткар зійшов з конвеєра, його вважали чи не найкрутішим кабріолетом свого часу. Але дозволити собі такий міг далеко не кожен. Поруч з ним – американський Dodge Dart 60-го року. Його тоді вважали автомобілем економ-класу. В цій комплектації стандартно йшов двигун 3,7 літра, шестирядний, шестициліндровий рядний двигун. Більш топові версії комплектувалися більш потужними двигунами V8. Це тут доволі просто. Радіатор, фільтр повітряний, карбюратор. Елементарна конструкція автомобіля, так як і личить економ-класу. Олександр відновлював свою машину понад 6 років. Мета була – зберегти більшість оригінальних деталей. Коробка передач тут на кнопках, автомат. Просто натискаєш на певну кнопку, їдеш вперед або назад, або стоїш на нейтральній швидкості. Все дуже просто. З іншого боку, регуляція вентиляції. Різні регулятори кнопок, там, освітлення, вони всі виглядають однаково, але дуже елегантно зроблені. Радіо теж працює. Ми його перелаштували на нові хвилі, але радіо оригінальне. Спорткари, седани, автобуси, воєнна техніка. Загалом на фестивалі близько 300 експонатів. Дати випуску від початку 20-го століття і до 90-х років. Ось у цій зоні представницький Rolls-Royce на будь-який смак і колір. Ідея була в тому, щоб об'єднати власників цих автомобілів, ентузіастів, щоб всі, хто цікавиться історією технічною, міг до цього доєднатися, побачити ці автомобілі. Це, мені здається, чудове місце, де можна провести час з сім'єю, бо це цікаво і дітям, і, в принципі, всім верстам населення. Кожна машина тут – це окрема історія. Ось ця стала рятівницею для двох родин, що тікали з-під обстрілів у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Коли ми виїжджали, приїхали дуже багато блокпостів. Нас перевіряли, казали, що у вас гарні німецькі автомобілі. За декілька хвилин перед нами були приліти. Це залізний автомобіль, це автомобіль надійний, як запальничка з ZIPO. Тут просто механіка, тут дуже мало електроніки. Це ще ті автомобілі, котрі робили інженери, а не маркетологи. Це вже 10-й фестиваль ретротехніки. Організатори кажуть, для всіх учасників це можливість відчути себе частиною єдиної спільноти, для якої раритетні машини – мрія і сенс життя. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».